Є такий відомий вислів: все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Так от хочу сказати, пам'ятайте цю крилату фразу, купуючи ліки в наших аптеках. І в даному випадку вона працює з точністю до навпаки. Неякісні або фальсифіковані ліки вас точно не зроблять сильнішими, а от зашкодити здоров'ю можуть, і навіть дуже серйозно. Як не перетворити лікування на повільне самогубство? Ми говоритимемо з Наталією Гуран, керівником проєкту «Ліки Контроль». Мене звати Андрій Плохотнюк, і це програма «Країна здоров'я». Пані Наталя, давайте одразу про конкретний випадок, що стосується забороненого сиропу і його продажу у наших аптеках. Причина заборони, яка непередбачена побічна реакція, що за сироп і до чого це все може призвести у результаті? Сироп – це те, що нещодавно було виявлено. Сироп від алергії, який викликав побічну реакцію небажану, яка не описана була в анотації до препарату, і відповідно його вилучили, мав бути вилучений з аптечної мережі, але з якихось причин його не вилучили. З яких? Гроші не пахнуть? Напевно, що так, або проста службова недбалість, коли люди не відслідковують, не налагоджений в аптеці нормальний посерійний облік. Пані Наталя, будь ласка, ви сказали службова недбалість. А що передбачено у випадку службової недбалості? Штраф у 170 гривень? Штраф від 170 до 340 гривень, він, відповідно, не спонукає аптечні мережі дотримуватися законодавства і розпоряджень щодо вилучення. Від кого це залежить, щоб цей штраф збільшити або ввести якісь інші заходи, щоб убезпечили від... Цей штраф прописаний в адміністративному кодексі, відповідно, це наші законотворці мають внести зміни. Знову ж таки, питання до нашої Верховної Ради. Не тільки. У нас же Верховна Рада приймає закони, а в нас є органи, які законотворчі. Наприклад, та ж Держлікслужба, вона може подати пропозицію про збільшення відповідальності. Держлікслужба? Так. А ви маєте якесь відношення чи вихід на цю таку величну установу, яка не має щось робити, аби полегшити життя нашим громадянам? Ми користуємося даними Держлікслужби, тому що наш сервіс «Ліки контроль», він повністю побудований на державних великих реєстрах. Це реєстр зареєстрованих в Україні лікарських засобів, і відповідно ми двічі на добу відслідковуємо всі розпорядження Держлікслужби про заборону чи там відміну заборони лікарських засобів. Що стосується контролю і Держлікслужби, про яку ви згадали, на 2017 рік заплановано перевірки аптек, вони є плановими. До речі, стосовно цього теж треба поговорити. Мені цікаво, планова перевірка. Це ми вас будемо перевіряти, готуйтеся, так? Я розумію. Записані, ми знаємо, що в цей час нас перевіряють, так? Готуємося до цього. Чи є взагалі від таких перевірок, на ваш погляд, якийсь сенс? І якщо ні, то якими вони мають бути? Сенс в таких перевірках він є, тому що, звісно, що, наприклад, взагалі те, що люди готуються до перевірки, це нонсенс такий. А з іншого боку, ви знаєте, як даїшники раніше, колишні даїшники жалілися, що ми не можемо стояти просто так, нам тепер треба вмикати світло, ми маємо бути в освітленому місті, але з іншого боку вони кажуть, навіть і так добре, що знають, що нас бачать, то одразу починають... Пригальмовують. Так, пригальмовують, дотримуються правил дорожнього руху, то в цьому випадку ви маєте на увазі, це добре, що перевірка. Але наскільки вона ефективна, я скажу наприклад, так. Наприклад, є ж умови взагалі аптечні, так, які неможливо поправити там за один день. То оці умови, так, вони дійсно буде ефективна така перевірка. Але те, що стосується там заборонених чи дозволених лікарських засобів, знову ж таки, восени минулого року там сколихнула Україну там новина про те, що в Одеській області там виявили цілу аптечну мережу, яка торгувала незареєстрованими, контрафактними, фальшивими препаратами. Тобто ці препарати вони збувалися через аптечні мережі цілі. Відповідно,
ці ж аптечні мережі, вони з ліцензіями, вони, ну, от, вони знали, що і до них ніхто не прийде з перевіркою. Ми говоримо про масову корупцію, яка буквально поглинає нашу державу практично в усіх царинах. На жаль, безумовно. Ми з вами, до речі, що стосується оцих підробних ліків, зараз поговоримо, і не тільки про це, тому що в нас є чимало запитань, які для вас одразу вже прописані від нашого партнера, обозрівателя. Але це ми зробимо буквально за мить. Більшість наших експертів стверджують, що практично 70-75% ліків виробляються підпільно. Це правда? Це, звісно, таке трохи перебільшення, тому що є дані міжнародних організацій. Які ці дані? В Україні нараховується від 10, дійсно, за окремими препаратами до 70%. А, все-таки є така ситуація, тобто, так? Є окремі препарати, по яких дійсно фальсифікату дуже багато. Я думаю, це дуже важливо для наших глядачів. От особисто я теж хотів би знати, які це препарати. Ось дивіться, давайте ще до статистики. От є офіційна статистика. Але на це питання ви дасте відповідь. Да. Дякую. От є статистика, да? Так. Офіційна. Вона говорить, що в Україні 1% фальсифікату. І от бачите, ви смієтеся. І вам здається, що 1% – це якась така крапля в морі, так? Да, ви про Одесу щойно сказали. А тепер давайте порахуємо. Українці минулого року, от за 2016 рік, українці купили трошки більше, ніж 1 мільярд упаковок лікарських засобів. Ну, 1% – так. 1% – це означає, що кожен четвертий українець поніс додому фальшиву упаковку лікарських засобів, бо це 10 мільйонів. Ну, тобто, 1% – це немало, це зовсім немало, це дуже багато, насправді. Та наша країна, наші люди тільки роблять, що лікуються, на жаль. Це такий чорний жарт, але я вас просив би, я думаю, що це буде цікаво нашим глядачам. Я навіть готовий найчастіше записати. Найчастіше. Дивіться, ті, хто підробляють ліки, це ж люди, які хочуть якнайбільше збагатитися. Безумовно. Відповідно, це на найбільш нас тут... ходові, ви маєте на увазі. Це препарати, які рекламуються в засобах масової інформації, на які давайте є постійний для попит. Конкретні. Кажіть от конкретно назву. Знеболювальні. Конкретних назв я не можу назвати. Це можна просто подивитися телевізійну рекламу і зрозуміти, які препарати... Ви ведете себе надто коректно, але... Я не хочу створювати ні реклами, ні антиреклами будь-яким лікарським засобом. Дуже часто підробляють препарати гормональні. Добре, я пишу знеболювальні, так? Да. Антибіотики. Ви ж знаєте, що Україна займає перше місце в Європі за розповсюдженням стійкого до антибіотиків туберкульозу. Одною з причин такого розповсюдження є ці неякісні ліки, вживання неякісних ліків. Антибіотики, знеболювальні, що? Це аналоги Віагра і її аналоги всі. Це також гормональні препарати, а також дорогі препарати, які застосовуються, наприклад, при лікуванні онкологічних захворювань. Там це препарати онкології. Да, дуже дорогі, коштовні, так, які люди купують дуже часто в інтернеті. До речі, офіційна статистика ВООЗ говорить нам про те, що в інтернеті більше ніж половина препаратів, які продаються через інтернет, вони фальшиві. Так, я зрозумів. Я ще раз просто нагадаю від вас, що нашим глядачам і нам наперед треба бути дуже обачливими і поставити 5 запитань перед тим, як купувати будь-яке знеболююче, будь-який антибіотик, будь-який корисний, скажімо так, для чоловіків, умовно кажучи, препарат, йдеться про похідні віагри, чи гормональні препарати, а тим більше онко. І головний тут акцент на відповідну рекламу у засобах масової інформації. Правильно, так? Так. От на цьому ви маєте орієнтуватися і до цих препаратів підходити найбільш обережно. Пані Наталя просто виявляє певну толерантність і, звичайно, оминає той момент не називати конкретно ці препарати. Добре. Тоді наступне запитання абсолютно логічне. А як себе убезпечити від підробки? Що робити? І фактично, як відрізнити ту підробку від оригіналу?
Ну, найперше, знову ж таки, в минулому році було опубліковано, ну, таке, напевно, наймасштабніше дослідження взагалі проблеми розповсюдження фальсифікату. І там було названо от дві причини такого, ну, розповсюдження страшного. Одна з яких – це те, що дуже мало автоматизовано процес контролю. Тобто не так багато країн, які от підключають великі оці дані, і з допомогою сучасних технологій відслідковують ці ліки. Але така найбільша проблема – це вона в тому, що люди надзвичайно сильно довіряють фармацевтам і взагалі втрачають будь-яку пильність, коли заходять в аптеку. Тобто от можете навіть провести експеримент. Тобто ті, що стоять по ту сторону, да, і які, власне, мають бути зацікавлені в нашому здоров'ї, виявляється абсолютно інше. Ну, буває. Вони мають від цього якийсь відсоток. Все йдеться про гроші. Це про гроші, так. То все ж таки, як відрізнити? Як найперше, це треба взагалі звертати увагу на те, що ми купуємо. Давайте, от що ми купуємо. Тут я знову ж таки хочу по пунктам. Я звертаю увагу на що купую. Так, от ви взяли упаковку. Так, у нас в додатку «Ліки контроль», так, який я запрошую встановити і користуватися. Мобільний додаток, є такий розділ «Навчіться перевіряти ліки». І там є покрокова інструкція, яку ми розробили на основі рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, в якій говориться, на що треба звертати увагу. Наприклад, там взяли упаковку, якщо це там тільки первинна упаковка, треба подивитися, чи ця упаковка, вона ніяк не порушена, чи там поліграфія йде заводська. Тобто, такі прості заводська, речі. А заводська, це як відрізнити пересічному українцю? От ви знаєте, заводська, а я дивлюсь, вона повинна що, бути нормально, акуратна, без патьоків якихось, без там якихось розмитостей. Тобто, воно повинно бути дуже акуратно. Ви думаєте, що так можна відрізнити? Так. От буквально нещодавно було декілька заборон лікарських засобів через саме фальсифікацію. І там було наведено, в одному препараті, це, до речі, антибіотик, в ньому, кардіологічний препарат, не суть. Відрізнялися оригінал від підробки тільки тим, що на оригіналі, як правило, видушується серія і дата виробництва, тобто вона не може бути надрукована. А на підробці вона надрукована. Але я думаю, що наші глядачі про це не знають, як і кожен українець. Я попрошу вас провести експеримент і показати, конкретно, от ви вже якісь ліки принесли, але тільки через декілька секунд ми повернемося в студію і зробимо експеримент, проведемо для вас, аби полегшити нам і з вами. Я себе також не відраховую від тих, хто іноді купує ліки. І що робити, аби не помилитися, дізнаємося. Так, пані Наталя, давайте стосовно того мобільного додатку. Так. Отже, ви прийшли в аптеку, придбали лікарський засіб. Тут же, не виходячи з аптеки, тому що якщо ви вже вийшли з аптеки, вам буде досить складно довести, що саме цей препарат от ви щойно в цій аптеці купували. Ага, так, добре. А в чеки ж не зазначається серія препарату. Красота. Як ви доведете, що? А чек там теж нічого вже ні? Ну, в чеку написана просто назва лікарського засобу. Але ж не знаю, що це він. Да. Дуже цікава ситуація, да, спасибі. Да. Ще раз вас, так, ми вже не бачимо, що там у вас. Взяли ви препарат. У нас є розділ. Спочатку, коли ви встановили додаток, ми радимо перевірити домашню аптечку. У нас є покрокова ця інструкція, навчіться перевіряти ліки. Поки ви перевірите домашню аптечку, ви навчитеся. Зрозумієте, на що варто звертати увагу. Далі ви заходите в розділ «Контроль підробок», шукаєте на лікарському засобі номер реєстраційного посвідчення, заводите його. Програма видає повідомлення про те, що цей лікарський засіб, він зареєстрований, але по ньому знайдено заборонені серії. А, навіть так. Можна я трохи ближче подивлюсь? Відповідно. Так, давайте я зачитаю. Перевірка реєстрації. Так, серія реєстраційний номер 26950101, це правда. Реєстраційне посвідчення, перекис водню, одразу пише, що це, але написано, знайдено заборонені серії. Так.
Так. Що це означає? Це означає, що у цього препарата, ну, або колись була заборона, наприклад, там фальсифікація, або там був брак на виробництві. Ну, багато ж є причин, чому забороняють. Тобто, іншими словами, от ці ліки вже купувати не можна. Можна. Просто треба перевірити їх серію. Ось вона наведена внизу. Так, але ж там написано, що заборонено. А, серію. Так, все, давайте серію перевіримо. І ось ми дивимося. Так. У нас є номер серії там 113-07-16. Прекрасно. Бачите, тобто, іншими словами, ми щось знайшли. Щось небезпечне тут є у якійсь із серій. Тоді ми вводимо конкретну серію того, тих ліків, які в нас на руках, і отримуємо наступну інформацію. І програма видає, що ця серія не знайдена серед заборонених, тобто ви можете прекрасно вживати цей препарат. Та я хочу собі цей додаток теж. Встановлюйте. І ось хочу показати препарат ще один. Так. От, наприклад, ми його придбали. Цей препарат взагалі придбаний в інтернеті, в одній з інтернет-аптек. Давайте я подивлюся, ви будете мені розповідати. От, ви берете, от ви купили і хочете перевірити, правильно? Препарат, так, звідки ну, у нас заклеєно, що це за препарат, але... Ні, ну я можу, дозвольте, я єдине скажу, що він, тут написано, що він взагалі з Румунії. Так. Да. Ну, у нас багато імпортних препаратів, але... Так, будь ласка, і... От знайдіть там номер реєстраційного посвідчення. А він має бути упаковці. Тут, на упаковці, да, так? Да, да. Немає його там. І, власне... Ні, є серія, номера немає. А номера немає. Це означає, що цей препарат не зареєстровано в Україні. І так, як він сюди потрапив, ми не знаємо. Контрабанда. І, знову ж таки, походження цього препарату, ну, також невідомо нам. Тому що, ну, якщо люди от, не проходили всі ці офіційні процедури, ну, важко сказати, що це препарат справжній чи не справжній. Я зрозумів. Тобто, в принципі, таких препаратів варто уникати. Так, друге звичайно запитання. Скажіть, будь ласка, от для того, щоб люди зрозуміли, наскільки це небезпечно, наскільки може бути небезпечно купити фальсифіковані чи підроблені ліки. От, наприклад, ми з вами говорили на початку про те, що там, ну, зараз багато людей хворіє, та застуда, там грип, і з високою температурою. Да? І якщо, наприклад, ви придбали неякісний жарознижувальний препарат, і при високій температурі ви його вживаєте, а ефекту нуль. А він не діє. То можуть бути страшезні ускладнення, от, до найгірших. З цим дійсно жартувати не слід, але є препарати, скажімо, такі, ну порожні абсолютно, та, які не дають ні погано, ні добре, але вони теж небезпечні в таких ситуаціях, тому що людина розраховує на те, що воно почне діяти, воно не діє, і, скажімо, якийсь такий от стан найбільш вразливий і розвивається просто ускладнення. Там, наприклад, препарат кардіологічний. Якщо у людини серцевий напад, а вона вживає цей пустий препарат, ну то, відповідно, вчасно не надана ця медична допомога, людина навіть померти може. Пані Наталі, скажіть, будь ласка, от зараз цей час, ну, як то кажуть, сезон, не сезон, найбільший сезон, мабуть, тоді, коли температура десь воно коливається в межах 0 градусів, туди-сюди найбільше розповсюджуються різні віруси, грип. Що би порадили нашим українцям зараз від застуди, від нежиті, від грипу? Це все різні речі насправді. Ваші поради? У нас є на сайті, ми зводимо там поради Міністерства охорони здоров'я, як правило, які препарати вживати, яких препаратів уникати. Там, наприклад, той же аспірин не рекомендують лікарі вживати при грипі. А, ну, мало хто з українців іде і там в лабораторії перевіряє, це у нього дійсно грип чи не грип. Ну, правда? Ну, так. Наталія Гуран, у нас керівник проєкту «Ліки контроль». Шановні друзі, будьте здорові, обов'язково. І, в принципі, ми все робимо для того, щоб ви і заощадили трохи грошей, а при тому ваше здоров'я не погіршилося. Я і вам, і собі цього бажаю. Контроль здоров'я. Мене звати Андрій Плахотнюк.